Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами хвилюємось про вплив комп'ютеру на особистість та розвиток дитини. Вірніше, ми продовжуємо хвилюватись разом з нашою сьогоднішньою гостею, практичним психологом дитячого навчального закладу номер 128 Сонечка Оленою Кітриш. Оленочка, доброго дня. Добре. Дуже рада вітати вас в нашій студії, адже ви прикрашаєте нашу студію своєю особистістю. І, будь ласка, ми на попередній нашій розмові ми не встигли похвилюватись про те, як комп'ютер впливає на особистість та розвиток дитини. До цього відноситься і телебачення, так, і мультиплікаційні фільми. Будь ласка, тож... Комп'ютер і дитина. На перший погляд це красиво, а на другий погляд, на погляд психолога, це приховує небезпеку. Так, звичайно, небезпеку і дуже серйозну небезпеку, тому що йде формування особистості, формування. І як ми говорили, для дитини дошкільний вік – це взагалі це казка. Вона повинна пізнавати світ, вона повинна на своїх помилках навчатися, вона повинна рухатися, бігати, сміятися, спілкуватися. А вона що? Приходить і сідає вдома за комп'ютер. І це не тільки дитина дошкільного віку. Зараз з цим страждають і старші діти, і підлітки, і навіть дорослі люди. Тому що, як ми на минулій передачі говорили, що дитина попадає ніби в казку. Там вона відчуває себе потрібною, значущою. Вона зробила якусь вправу, якусь гру виконала, її похвалили, сказали, ти молодець. Але комп'ютер таїть собі небезпеку. Якщо дитина сидить за комп'ютером і п'є чай, їсть, вже на це батьки повинні звернути увагу. Якщо дитина не грається, не спілкується з однолітками, а сидить, грається за комп'ютером. Якщо дитина сіла і програла цілу ніч за комп'ютером. Цілу ніч? Так, буває і таке, що дітки грають цілу ніч. Маленькі діти? Маленькі дітки, підлітки грають цілу ніч. Вони не можуть зупинитися. Вони в віртуальному світі, і для них безмежний цей простір, і вони там блукають по цьому просторі і не можуть зупинитися, вони не можуть лімітувати самі свій час. І тому потрібно на це звернути увагу батькам. Якщо уже в дитини є такі симптоми, що вона і їсть за комп'ютером, і що вона тільки прийшла в школу чи садочка і зразу вмикає комп'ютер, вона ще не встигла роздягнутися, але вже взяла і вмкнула комп'ютер, це все серйозні симптоми. Що таїть в собі? Звичайно, викорінити комп'ютер, телебачення, життя дитини ми не можемо, тому що вони вже зростають в цьому світі. Це нам тяжко, призвичаєтеся, тому що ми зростали без цього, ми бігали, ми гралися, ми спілкувалися вживу. У нас був живий контакт. А дітки цього часу, 21-го століття, вони вже живуть, для них це реальний світ. Але він таїть велику небезпеку. Звичайно, як є позитивне, негативне, звичайно, є певна користь, але мені б хотілося розповісти про небезпеку, яку таїть саме комп'ютер, мультики, телебачення. По-перше, страждає фізичне тіло, фізичне. Тому що що? Якщо дитина сидить. Вона не рухається, в неї що? Гіподинамія. Вона повинна рухатися. Я також на минулій передачі говорила, що дітки дошкільного року, вони інтенсивно ростуть і розвиваються. І у них ще хрящова тканина. Вона ще не огрубіла, ще не окостеніла. А вона сидить. Їй потрібно рухатись, а вона сидить. Потім це страждає зір. Тому що йде електромагнітне випромінювання, також страждає психіка. Навіть більше, ніж фізичне тіло, звичайне фізичне тіло, тому що дійсно, якщо фізична, все одне дитина своє візьме, потім вона порухається обов'язково, побігає, то психіка це вже її не порухаєш. Так, ви знаєте, от чим більше дитина сидить, от як пружину взяти, отак зробити, чим більше ми притиснемо пружину, тим вона що? Сильніше відскочить ця пружина. Отак іде.
дитина. От вона сидить, не рухається, а фізіологічно вона запрограмована так, щоб рухатися. І, звичайно, їй потрібно порухатись. Потім вони приходять в садочок, приходять у школу. Вони які? Вони збуджені, вони втомлені, тому що фізіологічну потребу вони свою не задовольнили. І, як я сказала, ще більше страждає психіка, тому що діти стають які знервовані, емоційно виснажені, тому що постійне мерехтіння, картинка міняється. Ігри, які зараз в основному, вони агресивні, несуть агресію. На жаль, агресивні. Да, так, агресивні. Стрілялки, доганялки, автогонки. Вбивалки. Да, це все те, воно все швидке і несе в собі агресію. І дитина стає толерантною до агресії. Що таке толерантною? Вона стає сприйнятливою до агресії. Вона сприймає, що агресія – це норма. Тому що для дитини віртуальний світ, вона не може розмежувати реальний світ, віртуальний світ. Для неї є тут і тепер. От такий світ. І вона стає товстошкірою до агресії. У дітей зараз дуже розвивається агресивність. Дуже багато лікарі, педіатри, лікарі-гігієністи, вони б'ють просто на сполох. Тому що діти дуже-дуже виснажені, дуже багато захворювань нервових, нервово-психічних. Діти зараз погано розмовляють і дуже пізно починають розмовляти, тому що їм потрібне живе спілкування. Не з комп'ютером, не з машиною, так, а з людиною, з дітьми, з батьками. З батьками, звичайно, батькам зручно, вони прийшли з роботи, що дитину посадили. Угу. Навіть сидить собі тихо. Так, сидить тихо, дома. Нікого не штовхає. Нікому не заважає, так, щось там дивиться, розумієте. А чи йде розвиток дитини? Звичайно, він не йде. Тому що для дитини потрібно поспілкуватися, контакт. Що саме важливе для дитини? Основні фактори – це фізичний контакт, контакт очей, ось як ми з вами, да, дивимося очі в очі, і час. От якщо батьки привели дитину додому, дали їй відпочити, а потім дитиною потрібно займатися, тому що виховання, знаєте, як сказав Томас Ман, він сказав, що дитина стоїть між янголом і звіром. А ким вона стане, це вже залежить від батьків, ким вона стане. Тому вихованням потрібно займатися, говорити, вести діалоги з дитиною. Оцей фізичний контакт, оцей контакт очей. От коли дитина підійшла до батьків, да, і каже, в мене поламалося там колесо чи щось там ляльки відпала, ніжка, да, їжа, да, підходить. Батьки так, з такою, дітки з такою проблемою до батьків. Але що вони хочуть побачити від батьків? В першу чергу в очах вони хочуть побачити, чи ти ще мене любиш? От так. Чи ти ще мене любиш? Вони привертають до себе увагу. Вони хочуть спілкування. Вони хочуть живого спілкування. Але якщо це в звичку, привели дитину з садочка, покормили, да, посадили біля мультика або біля комп'ютера, і в дитини це вже входить в звичку. Вона вже так привикла. І оцього фізичного контакту немає, контакту очей немає. І дитина емоційно голодна стає. І тому вона усі свої бажання спрямує в віртуальний світ. Віртуальний світ, звичайно, віртуальний світ. Там у неї підвищується самооцінка, там вона знаходить віртуальних друзів, особливо сором'язливі діти, яким тяжко контактувати в соціумі. Вони контактують більше в віртуальному світі. Світ, він багатий своїми фарбами, своїми красками. Дитина повинна це знати. І не тільки знати, відчувати, не замикатися в цьому кулі, да, телебачення, комп'ютер, мультики, а на своєму життєвому досвіді навчатися. І останнє – небезпека – це залежність. Коли вже пройшла всі ці фази дитина, фізична, психічна, коли кругозір дитини обмежився до простору тільки телебачення або комп'ютера, вже дитини виникає залежність. Ну це вже хвороба, так, Олена? Ви знаєте, це не можна назвати хворобою, але вже
певні якби витоки, хвороби є. Тому що якщо на це вчасно не звернуть увагу батьки, то потім викорінити буде дуже тяжко. В моїй практиці були випадки, коли дітки дошкільного віку були залежні від комп'ютера. В вашій практиці такі були випадки? Звичайно, були такі випадки, де дітки... Такі маленькі діти такі, вже залежні? Так, дошкільники були залежні від комп'ютера. І коли я вела бесіду, консультації з батьками, і доносила, і розповідала, як це шкодить здоров'ю дитину. І ви знаєте, були розумні дітки, хороші дітки, в яких є інтелектуальний потенціал. Все є. А от вона попала в оцей віртуальний кіберпростір, да? Поринула, і не можна витягнути дитину. Ну, я дуже вдячна, що батьки звернули увагу на мої слова. Все це не пройшло мимо, і дитина все ж таки вийшла Вдалося. Вона гарно підготувалася до школи, вона гарно зараз навчається в першому класі. От, розумієте, вже якби ставити крапку, дитина залежна, і опускати руки не треба. Потрібно дитині допомагати. Допомагати, Оленочка, тобто не дозволяти дитині сидіти за комп'ютером довгий час. Лімітувати. Ось дивіться, маленьким діткам до 2 років взагалі не рекомендується не дивитись телевізор, не дивитись комп'ютер. Так, до 2 років взагалі не рекомендується. З 3 до 4 років дозволяється 10 хвилин. 10 хвилин. 10 хвилин. Це або комп'ютер, або мультики. Це вже якщо ми говоримо взагалі, да, про здоров'я, щоб не порушилося психічне, фізичне здоров'я дитини. Це 10 хвилин. От канадські вчені, вони розробили такі ігри для своїх діток, які 7 хвилиночок. От 7 хвилин дитина погралася в комп'ютер, 7 хвилин. Все, вона задовольнила свою потребу. І це не порушує її психічний стан, да, статичну її форму, фізичне тіло. І все, досить. Діткам з 6 до 7 років можна 15, ну максимум 20 хвилин. Не більше? Ні, не більше. І так же само мультики. Не можна також посадити дитину, і щоб вона 4 години да, сиділа, дивилася мультики. Цього робити не можна. Тому що... Ну, вона, ось запитайте, сидить вона час, дивиться мультик, да? Запитайте, чим почався мультик? Вона не скаже навіть. Не скаже. Що було всередині? Вона не скаже. Тому що зараз наскільки стереотипні картинки, наскільки вони швидкі і швидко змінюються, що дитина просто не встигає за цим мерехтінням. І вона не може зрозуміти сюжет цього мультфільму. Цього мультфільму. Ну, вона дивиться, ну, смішно, ну, цікаво, там, смішні герої, да? Але ж ми формуємо особистість, ми формуємо морально-етичні цінності дитини, тому що у неї розвивається образ «я». Що це, що таке образ «я»? Це цілісне уявлення про саму себе. Яка я повинна бути, да? Як я повинна ставати жінкою або хлопчиком, чоловіком. Да? І от дитина дивиться, наприклад, Шрека. Мультфільм. Да. Шрек. Мультфільм Шрек. Усіма улюблений мультфільм Шрек. Шрек. Або Людина-паук. І ви знаєте, от у Японії під час показу мультика «Покемони» була хвиля епілептичних нападів. Да, це так впливало на психіку дитини. Прям хвилі, і цей мультик запретили показувати. В Японії? В Японії, да, заборонили. Да, заборонили. Потім, коли... Здавалось би, такі безобідні покемони. Да, була хвиля епілептичних нападів, і це факт. Серед дітей? Серед дітей, саме серед дітей. Людину-павук, мультик чи фільм дітки дивилися, і були випадки, коли діти пригали з вікна. Тому що вони, ну, знаєте, як в них розвивається уява, фантазія, вже ми сказали, що вони сприймаються як реальність. Так, і вони приймають все за чисту монету. Так, і вони намагалися літати, як людина-павук, розумієте? Mm. А моральні риси, мультик повинен нести уявлення дитини про добро, про зло, так як ми сказали, що взагалі дошкільний вік – це роки чудес. Все для дитини – це чудеса, це казка, це пізнання, це
розквіт. Дитина повинна все в цей період охопити і дізнатися, розумієте? І оці моральні риси, моральні уявлення також повинні сформуватися. Що таке добро? А що таке зло? Що воно не змінюється від того, да, який соціально-економічний рівень України, да? Добро, яке було, що? Воно буде завжди. Так, да, це доброта. Незважаючи, є економічне підвищення економічного рівня чи ні, а добро, воно буде завжди. Добро, друзі, добро буде завжди. Звичайно. Повірте. Добро породжує добро, а агресія породжує агресію. Якщо дітки дивляться, от як ми з вами дивилися, да, мультики раніше, засновані на казки от, у Пушкіна, да, брати Грім, от, Майдадир, вони нас вчили, да, як охайності, да, от різні мультики. А зараз чому вони вчать? І дитина, у дитини якби розмите оце уявлення, що таке добро, а що таке зло. Що зло – це як і раніше, це що агресія, що це жорстокість, це неповага до іншого. І оці нові персонажі, вони не дають, не дозволяють дитині сформувати оце уявлення. Вірніше, Оленочка, вони формують але у, дитини, у дитини уявлення, але таке уявлення поставлене, як сніг на голову. Так, да, негативне, деструктивне, деструктивне. І вони стають товстошкірими, вони агресивні, вони мало розмовляють, у них пізно формується словник, тому що пасивно, це все комп'ютер, це пасивне, да, споглядання. Ну, працюють вони ручками. Мультик – це також пасивне споглядання. А час іде, а дуже важлива книжка. Книга. Але книга, добре, що ви торкнулися цієї теми, Оленочка. Ну, от, наприклад, книга. Дитина теж сидить, вона тримає книгу, вона читає, вона теж не рухається, якщо є діти, які сьогодні ще читають, але їх все менше, на жаль, і менше. Так, вона не рухається, але у неї розвивається пізнавальна сфера. Тому що окрім фізичного тіла, да, у нас ще є і психічна сфера, це психіка, це і пам'ять, це і мислення, це і уява, це і фантазія, це і розвиток мовлення. І ось дивіться, якщо дошкільникам мама читає книжечку або включила мультик, да? От мультик вона дивиться, споглядає, все. Вона уява не працює. Не працює пасивно, да? Вона дивиться. А от читає мама книжечку, уявляєте? І щось там, і вона уявляє, який герой, у що він одягнений, що він зараз робить, розумієте? Іде вже робота думки, робота уяви, робота уваги. Ще й мама рядом біля дитини, емоційний контакт, оця енергія. Це все, що дитині життєво необхідно, розумієте? Життєво необхідно. Тому, батьки, будь ласка, читайте своїм діткам книжки. Це розвиває їхнє і мовлення, і мислення, і уяву, і пам'ять. І таким чином ви налагоджуєте контакт з дітками. Тому що дуже багато зараз діток з нервово-психічними порушеннями. Вони швидко виснажуються, вони швидко втомлюються. І їм потрібно допомогти в першу чергу зберегти психічне здоров'я. Психічне здоров'я діток. Можливо, Олена, на ваш погляд, як погляд практичного психолога, діти, які ще у дитячому садочку, можливо, їх і не квапити, щоб знайомити з комп'ютером? Звичайно, в садочку він взагалі не потрібен. Іграшки, іграшками потрібно гратися, дітко, в садочку, розвивати моторику, дрібну моторику, бігати, рухатись. Але іграшок також не повинно бути забагато. Чим менше дитина, тим менше повинно бути іграшок. От батьки купують багато іграшок, да? Може стояти клунками. З цього не потрібно дитині. Вона маленька, їй досить там 10 іграшок. Але щоб вона взяла в ручки, потримала, роздивилася, погралася, відчула форму, да, колір. Все це, щоб дитина дослідила цю іграшку. А так буде просто маніпуляція. Ну, багато іграшок, взяла ту, і це буде поверхово.
поверхово. Тому чим менша дитинка, тим менше повинно бути іграшок. Так. Більше потрібно малювати з дітками, ліпити, вирізати. Це все, що розвиває їхню дрібну моторику. Так, як ми сказали, що дітки зараз пізно починають розмовляти. Їхні словники... Це теж вплив комп'ютеру? Звичайно, тому що пасивне споглядання, спілкування тільки розвивається так вживу. От як ми з вами розмовляємо, так повинні батьки прийти додому, сісти і розмовляти з дитиною. А як пройшов день? Ви знаєте, дуже багато діток залишається на рівні ситуативного спілкування. Це як, Оленочка? Ситуативно. Я хочу їсти, да? Або я пішов купатись, або я пішов одягатись. Ну, от певна ситуація, і дитина озвучує. А повинно формуватися вже в дошкільні роки особистісне спілкування. Воно почне формуватися тільки тоді, якщо батьки будуть активно спілкуватися з дитиною, якщо вони будуть задавати питання, дивитися внутрішній світ дитини. А як ти зараз себе почуваєш? А який у тебе настрій? А який у тебе улюблений колір? А як звати твою подругу? Розумієте? І дитина тоді заглядає всередину себе, і тоді якраз у дитини формується особистісне спілкування. А який у тебе настрій? Не тільки давати накази, да? Тому що є різні стилі виховання. Тобто прокидаєш вранці, і коли треба будити дитину, щоб вести її до дитячого садочку або до школи, треба не кричати на неї, вставай, прокидайся швидше, а спитати «доброго ранку». Який в тебе настрій? З яким настрієм ти прокинувся? Звичайно, що тобі снилося? Який у тебе настрій? А що ти сьогодні одягнеш? Тому що вже ж 3 роки ми говорили, да, що формується особистість, криза 3 років. А що ти хочеш сьогодні одягнути? А не авторитарно, знаєте, от є різні стилі виховання. Ні, сьогодні ти одягаєш оцю сукню, що я, і все. І все, і дитини починається істерика, вона хотіла саме іншу сукню, розумієте? Уже приймати дитину як особистість. І допомагати от саме цими запитаннями, дивитися всередину себе, не поверхово, а заглядати всередину себе. От саме ці питання формують. От ви знаєте, коли я спілкуюся з батьками, я говорю їм такі чудові слова, які сказав Сухомлинський. Якою б відповідальною не була ваша робота, складною, тонкою, творчою, пам'ятайте, коли ви приходите додому, вас ще більш складніше, більш відповідальніше, більш тонка робота – це виховання вашої дитини. Тому що вас можна замінити від сторожа до міністра, а батька не замінить ніхто. І батьки дітям ну, – це їхній всесвіт. Сім'я для дитини – не комп'ютер, не телебачення, а саме тато і мама. От знаєте, із усіх вітамінів, які потрібні дитині, основні два – вам цікаво? Звичайно. Вітамін М і вітамін П. Здорово. Це що? Вітамін мама і вітамін папа. Нікуди дитина не зможе повноцінно розвиватись, якщо вона досить не буде отримувати оці вітаміни. І ніякий комп'ютер або телевізор не замінять спілкування з батьками. В першу чергу спілкування з батьками, а потім вже з друзями. Так, саме батьки. І повинні бути ритуали. От в сім'ї дитина вже звикає до якихось традицій, до якихось ритуалів. І якщо батьки ввечері вкладають дитину спати, а уявіть, вона 4 години дивилася мультики або гралася за комп'ютером, яка вона лягає спати? Збуджена, перевтомлена, це випромінювання. Перед сном дитинка 2 години вже не повинна не дивитися ні мультики, нічого. Вона повинна вже, знаєте, як все в природі ввечері, що затихає, угу. Да? Готується до сна. Да, готується до сна. Отак і дитина повинна вже повільно готуватися до сна. За дві години до самого сна. До самого сна. Тобто, наприклад, дитина лягає спати у 9 годин, да, у 21 годин,
21 годину, то вже з 7 вечора вона не повинна дивитись ні телевізор, ані телевізор, ані комп'ютер. Так, вона вже повинна, вже у мами повинен бути спокійний тон, спокійний голос, тому що діти вони схильні до наслідування і до навіювання. Якщо мама збуджена, агресивна, і, звичайно, збуджується дитина, і вона копіює її поведінку. Я говорила, да, що виховання – це виховання в першу чергу себе. І батьки вже повинні контролювати, як вони говорять, повинні бути ритуали, да, вже покупати дитину, помити. Дуже добре дати дитині склянку молока з медом. З медом. Да, щоб вона заспокоїлась. Щоб заспокоїлась. Оленочка, час минає швидко, вже, на жаль, наш ефір закінчено. Велике вам спасибі за ваші такі поради, за вашу красу, що ви прийшли до нас, я сподіваюся, на наступні зустрічі. Тож, друзі, у нас сьогодні в гостях була практичний психолог дитячого навчального закладу номер 128 «Сонечка» Олена Кітриш, яка радить вам усім любіть своїх дітей і один одного, і все буде добре. Не хвилюйтесь. На все добре.